нашому зоопарку. Привіт. А ти чого сюди прийшов? Заблудився чи що? Чи Ігорько прийшов Ігорькову клубніку кушать? Привіт. А ну покажи свою морду наглу. Де твоя морда нагла? А ну покажи морду наглу. Ти чого прийшов у теплицю? Ігорько в горох кушать? Да? Ах ти. Ти любиш горох? Чи чого прийшов у теплицю?